Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Указами президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка. Літуну Андрію Миколаєвичу, підполковнику, посмертно. Нагороду отримає дружина Марина Юріївна, донька Аліна та син Олександр. Пархомуку Віталію Васильовичу, старшому солдату, посмертно. Нагороду отримує батько Василь Іванович та донька Софія. Руснику Роману Васильовичу, старшому лейтенанту, посмертно. Нагороду отримує мати Марія Станківна. Присвоєне звання Герой України з врученням ордена Золота Зірка Весніну Володимиру Андрійовичу, підполковнику. Ворошилову Вадиму Олександровичу, майору. Качуру Роману Володимировичу, полковнику. Осипенку Олексію Леонідовичу, підполковнику. За значні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, нагороджено відзнакою президента України Хрест бойових заслуг Магльованого Дмитра Юрійовича, лейтенанта. За особисту мужність, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, незламність духу та вірність військовій присязі, нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня, Болехівського Михайла Михайловича, солдата. Брагіна Володимира Олексійовича, полковника.
Юрчака Юрія Миколайовича, підполковника. Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Весілова Максима Валерійовича, старшого лейтенанта. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Бойка Владислава Володимировича, старшого солдата. Коротку Ольгу Геннадіївну, молодшого сержанта. Мединіну Еліну Володимирівну, старшого лейтенанта. Мироглова Олександра Олександровича, старшого лейтенанта служби цивільного захисту. Назарова Олександра Олександровича, прапорщика служби цивільного захисту. Онищенка Олексія Сергійовича, молодшого сержанта. Подвойського Карена В'ячеславовича, солдата. Харченка Вілена Олександровича, капітана. Юзика Святослава Анатолійовича, майора поліції. Свіра Павла Володимировича, полковника поліції. Чинікіна Ростислава Миколаєвича, старшого лейтенанта. Нагороджено медаллю за військову службу Україні Лисенко Юлію Костянтинівну, капітана. Президент України Володимир Зеленський.